Поговоримо, друзі, ще й про схід. Адже за останні дні ситуація там погіршилася значно для наших захисників. Про можливість і небезпеку оточення українських оборонців у районі Гірського та Золотого, які розташовані ось тут, я і чимало інших експертів говорили неодноразово. За останні дні тиск на цей район був просто шаленим. Ось так, до прикладу, виглядала територія поблизу Тошківки, перш ніж ворог починав свої наступальні дії. Поле всіяне снарядами з усього, що тільки окупанти мають під рукою. Для того, щоб зрозуміти, як росіяни просувалися, потрібно повернутися на тиждень і навіть трішки далі назад і вже простежити ситуацію звідти. Після зайняття сепаратистами із так званих ДНР і ЛНР Тошківки, яка відбулася приблизно 10 днів назад, тобто 13 червня, сепаратисти зализували рани. Тошківка у нас розташована ось тут, на сході. У цей час сили регулярної армії Російської Федерації намагалися просуватися від Попасної в сторону траси з Бахмута до Лисичанська та на захід до Гірського. Тобто діяли в ось цій великій зоні. Тепер давайте простежимо, яка інтенсивність боїв була у цій зоні і як замикалося кільце навколо Золотого і Гірського. Отож, після того, як почала діяти активніше російська регулярна армія, вони робили все більше і більше атак у районі саме поблизу Попасної. Тобто рухалися в сторону Врубівки, Комишувахи, це я якраз включив анімацію для того, щоб ви побачили, як відбувалося це просування. Вглиб до траси намагалися її зайняти. 20 червня сепаратисти зі Сходу розпочали успішну атаку із боку Тошківки, якраз відновивши свої сили, і в сторону траси, яка пролягає до Золотого і Гірського. Вже наступного дня їм вдалося перерізати автодорогу у районі Мирної долини, що в підсумку призвело до окупації цих районів. Утім, за попередніми даними, захисникам району Гірське-Золоте в основному вдалося відійти і не потрапити у цій зоні у полон. А техніка та важке озброєння були звідти відведені взагалі завчасно. Однак окупація районів Мирної долини, Рая Олександрівки та інших населених пунктів, яка стала можливою після відходу наших захисників із Гірського та Золотого, тепер створює ризики уже безпосередньо для Лисичанська. Адже фронт тепер пролягає на відстані 5-7 кілометрів до південних околиць міста. І ми віримо у Збройні Сили України. Але при цьому мусимо бути обережними. Адже в найближчі дні і далі зберігається загроза значних ракетних обстрілів країни. І це навіть попри те, що ракети росіян мають здатність інколи не долітати, як ось ця, випущена із Білгорода кілька днів тому. Вибухнула на взльоті.